Будемо рухатись далі, переносимось за океан, будемо розбирати перипетії тамтешньої політики, оскільки, на жаль, і звідти маємо так само сумні для нас новини і заяви. Трамп наказав республіканцям відмовитися від допомоги Україні. Про таке повідомляє американський телеканал CNN. Мова йде про ті самі трохи більше ніж 60 мільярдів доларів для України. І, як повідомляють американські журналісти, Трамп начебто хоче взяти цю нішу на себе, якщо стане президентом у грудні. Ну і також Дональд Трамп каже, що Байден, цитую, політичний імпотент і не в змозі вирішити питання ні з Україною, ні з кордонами США, ні з проблемами всередині країни. Виходячи з цих повідомлень, виглядає так, що дійсно, власне, ми опиняємося в заручниках, знову ж таки, передвиборчої гонки у Сполучених Штатах. І власне, Трамп не допустить вирішення цього питання на користь адміністрації Байдена для того, аби вони не могли використовувати це як користь у своїй уже передвиборчій кампанії. Крім того, трохи раніше колишній президент США Трамп заявляв, що боротиметься із законопроектом Сенату, який включає допомогу Україні, цитую, до кінця. Про це він, зокрема, говорив під час заходу прихильників в Неваді. Трамп виступив проти того, як американський президент Байден розв'язує питання південного кордону. За словами колишнього глави Білого дому, двопартійна підтримка, ще не оприлюднена угода Сенату, є поганою. Давайте детальніше послухаємо, що сказав Трамп. Кажу, як лідер нашої партії, немає жодних шансів, що я підтримаю цю жахливу зраду Америки, яка передбачає відкриті кордони. Цього не станеться, і я буду боротися з цим до кінця. Також Трамп похвалив спікера Палати представників Майка Джонсона, який назвав законопроект мертвим. Я нагадаю, тамтешній спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що законопроект Сенату щодо кордону, який якраз і включає допомогу для України, а також інших держав, не схвалять у Палаті представників, якщо, знову ж таки, повідомлення про його умови відповідають дійсності. Сам законопроект, як я вже сказала, він назвав мертвим у листі до своїх колег. Послухаємо фрагмент. Я хотів би надати коротку інформацію про додатковий пакет і кордон, оскільки Сенат, схоже, не може досягти жодної згоди. Якщо чутки про зміст законопроєкту правдиві, то він все одно буде мертвим після надходження до Палати представників. Цей лист з'явився після окремих сигналів від помічників керівництва Палати представників, а також республіканців у Палаті представників і Сенаті про те, що додатковий пакет, який, зокрема, передбачає допомогу Україні, не має майбутнього в Конгресі, навіть якщо його схвалить Сенат. Повідомлення Джонсона про те, що цей законопроект мертвий, також повторив керівникам штабів республіканців у четвер лідер республіканської більшості в Палаті представників Стів Скаліс. Але 20 січня Джо Байден заявляв, що сподівається, що наступного тижня контрольований демократами Сенат досягне двопартійної угоди щодо посилення кордону з Мексикою та, власне, щодо міграційної політики. Ну, але, як ми розуміємо, тиждень уже минув. Пізніше, точніше, трохи раніше, перед цією заявою Financial Times писала про те, що республіканці піддаються впливу Трампа, який вимагає, аби партія відхилила компромісну угоду щодо міграції. Допомога Україні від США висить на волосині. Тим часом наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба впевнений, що американський конгрес таки схвалить допомогу для нашої держави. Дмитро Кулеба про таке, власне, заявив і повторив свою впевненість у тому, що Конгрес США схвалить додаткове фінансування для України попри розбіжності представників двох партій у питанні міграції. Про таке він сказав у відповідь фактично на питання журналістів. Ну і за словами Кулеби, Україна вважає, що в питанні схвалення додаткового фінансування американськими законодавцями таки спрацює план А і допомога надійде. Маємо чіткі запевнення з боку адміністрації президента Байдена, що вони докладуть усіх зусиль, щоб це сталося.